новина середи. Підсумок дня від інформаційної служби телеканалу ЗЕК. Вітаю. Стати на ноги. Як у місті діє програма із безкоштовного ендопротезування? Реклама поза законом. У Запоріжжі демонтують самовільно встановлені банери і вивіски. Найбільший мурал в Україні з'явиться у Запоріжжі на проммайданчику. Який сенс вкладають у зображення автори – далі у випуску. Діалогу не буде. Запорізьке регіональне відділення Асоціації міст України вимушене скасувати зустріч представників місцевих громад і народних депутатів. Участь у ній підтвердив лише один нардеп. Інші з різних причин не можуть приїхати на захід. Нагадаємо, регіональне відділення Асоціації міст України мало зібратися 22 листопада. Представники місцевих громад повинні були зустрітися з нардепами від Запорізького краю. Планувалося обговорення формування державного та місцевих бюджетів, земельної реформи і тарифної політики. Анонсувалася зустріч ще на початку місяця. Ситуацію, яка склалася, прокоментував голова Верховної Ради України Дмитро Разумков під час свого візиту до Запоріжжя і зазначив, не може надати інформації щодо конкретного засідання, але переконаний, народні депутати не повинні втрачати зв'язок із місцевими громадами. Я думаю, що народні депутати повинні зустрічатися з людьми в будь-яких, навіть складних дискусіях, доводити свою позицію. А якщо ми десь помиляємось, то повинні чути людей для того, щоб змінювати і свою позицію, я в гарному розумінні цього слова маю на увазі, свою позицію, а може десь підрегульовувати це на рівні законодавства. Розвиток промисловості, підтримка бізнесу, залучення інвестицій та доля запорізьких мостів. Про це під час робочого візиту до Запоріжжя говорив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Відвідав Запоріжкран, який вже 14 років успішно працює із іноземними інвесторами, та поспілкувався із вихованцями ліцею «Захисник». До заходу долучився і міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Подробиці у сюжеті наших журналістів. Запоріжкран виготовляє металеві конструкції вже майже 90 років. З 2005-го основним акціонером підприємства стала фінська компанія. Відтоді на заводі втричі зріс обсяг продукції. Це збільшило експорт виробництва до 90%. Розвиватися підприємство планує і далі. Для співпраці шукають нових інвесторів. Во-первых, есть свободная территория, где уже развита инфраструктура, да, то есть есть вот коммуникации, электроэнергия, вода, газ, есть общая территория, охраняемая территория, то есть дальше транспортные коммуникации, железная дорога, автомобильная дорога. Эти проблемы все решены. То есть предприятие может приходить, арендовать помещение и начинать работать. Майже все, що виробляє завод, воно працює на експорт. Це добре, тому що треба покращувати сальдо платіжного балансу. Однак було б непогано, якщо б і в Україні була змога купувати ваші крани. Сподіваюся, що ситуація буде змінюватися. Також спікер Верховної Ради говорив про підтримку закордонних інвесторів та вітчизняних підприємств. Зокрема, зазначив, бізнесу треба допомагати. Тим відповідальним бізнесменам, підприємствам, інвесторам, які працюють, причому це не по відношенню до Запорізької області, я думаю, що це повинно бути в будь-якій області нашої держави. Треба допомагати, дуже часто ця допомога заключається в тому, щоб не заважати. І дуже важливо, щоб був діалог та консенсус між владою, між представниками місцевої влади, між представниками обласної влади, можливо, центральної влади, якщо це буде необхідно, та представниками бізнесу. Під час прес-конференції запитали журналісти і про майбутнє запорізьких мостів. На мості щось предусмотрено Запорожжя? Я думаю, что исходя из того, что есть сегодня, будут еще пересматриваться и вноситься, пока, к сожалению, нет. Дмитро Разумков зазначив, держбюджет, який вже прийняли, буде коригуватися та доповнюватися. Також голова Верховної Ради відвідав ліцей «Захисник». Вже у навчальному закладі спікер повідомив, що кошти на початок відновлення будівництва мостів все ж таки є. На наступний рік передбачено близько 700 мільйонів. Але це лише частина, яку треба буде використовувати для початку робіт. Закінчити на наступний рік мости і передбачити весь ресурс, який необхідно для того, щоб
закрити це питання поки що неможливо. Я сподіваюся, що є ще один механізм. Є дорожній фонд, з якого, і ми про це говорили, з якого можливо при перегляді бюджету в 2020 році ще додаткові кошти, якщо ці будуть освоєні, можна буде перевести на Запорізькі мости. Також у ліцеї Дмитро Разумков відвідав казарму, де живуть та навчаються курсанти. Здивував голову парламента вигляд парадної форми учнів. Сказав, що бачить таку вперше та побажав майбутнім захисникам батьківщини вивчати військову науку лише в учбових класах. Артур Туркін, Євгенія Віртій, Владислав Овчаренко, Ілля Гірник, телеканал «Зет». Встати на нога. У Запоріжжі третій рік поспіль діє міська програма з охорони здоров'я. Вона спрямована на профілактику захворювань суглобів і передбачає проведення безкоштовного ендопротезування. Операції проходять у 9-й міській лікарні. Скільки запоріжців вже пройшли цього року, таку процедуру знає Юлія Демиденко. Запоріжанина Віктора Коломойця прооперували місяць тому. Йому замінили тазостегновий суглоб. Пацієнт згадує, раніше ноги постійно боліли, через що було складно ходити. Віктор працює завгоспом у школі, тому оплатити таку серйозну операцію власним коштом не зміг би. Рік тому він став у чергу до соцпрограми. І вже після реабілітації чоловік повернеться до роботи та зможе безболісно ходити. Ну, самі знаєте. Заработки наши не ахти какие, тем более налоги платить же надо. Вот. Да и питаться чем-то. Поэтому, я думаю, как минимум еще лет 5 бы собирал, пока бы, наверное, нога не отпала. Программе лично я благодарен. Вот. И на четвертый день буквально доктор поставил на костыли. Лікарі кажуть, вартість такої операції – більше 25 тисяч гривень. Аби отримати безкоштовний протез, треба розповісти про свою проблему лікарю за місцем проживання. Після цього пройти комісію, що вирішить необхідність протезування. Безкоштовну операцію можуть отримати містяни, чий середній дохід за 3 місяці не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Це приблизно 4 тисячі гривень. У цьому році медики прооперували більше 50 запоріжців. Ця програма завжди актуальна. Чому? Тому що к сожалению, данная болезнь сейчас встречается у молодых людей. Это болезнь, которая приводит к инвалидности, и люди с данной патологией уже не могут себя обслуживать полноценно, они не могут работать. Замена сустава полностью облегчает жизнь, устраняется боль. Улучшається функція, і більшість пацієнтів йдуть і працюють. Операція коштує дуже дорого, 25-30 тисяч гривень. І дійсно такі величезні кошти не кожен може зібрати. Тому працює міська програма. І ми сьогодні перевірили, що і ендопротези, і сама операція, розходні матеріали на термін операції у нас повністю безкоштовні. Я впевнений, що така дуже гарна програма, яка виправдовує себе, і вона повинна продовжуватися надалі. У цьому році на безкоштовне ендопротезування для запоріжців місто виділило близько 2 мільйонів гривень. На ці кошти закупили майже 70 ендопротезів. Наступного року міська влада планує продовжити програму та виділити на неї більше коштів. Юлія Демиденко, Влад Овчаренко, телеканал «Зет». У Запоріжжі почали демонтувати незаконно встановлені рекламні вивіски. Особливу увагу приділяють будинкам, які мають архітектурну цінність. Такі роботи проводяться у рамках програми «Код міста». Вона передбачає комплекс заходів, які мають не лише підкреслити особливості нашого міста, а ще зробити його впізнаваним і гарним. Демонтаж масивних рекламних вивісок стартував на проспекті Металургів. Як усе відбувається, знає Яна Потоцька. На проспекті Соборному 222 людно. Фахівці інспекції з благоустрою, департаменту архітектури та комунальники зібралися, аби демонтувати тут рекламу. Кажуть, вивіски розміщені незаконно. До того ж, псують естетичний вигляд будинку. Як ви знаєте, проспект Металургів – це є пам'ятка історична для нашого міста. І ці будівлі занесені як історичні комплекси, тому ми зараз взяли як пілотний проєкт, розробляємо саме проспект Металургів, перехресток і Соборний, щоб навести до ладу всі здання, всі дома.
До демонтажу готувалися з вересня. Спочатку підприємців попередили про нелегальну рекламу, вони обіцяли все прибрати самі, але так нічого й не зробили, тому було прийнято рішення про демонтаж. Запоріжці, які проходять повз, таким змінам раді. Я вважаю так, що старинне здання, архітектура, все це лице міста. А за останнє час практично в Запоріжжі залишилося мало архітектурних зданий, які ви говорили про те, що це Запоріжжя. Тому я, звісно, сторонник цього всього, що знімають. Загалом за цією адресою демонтували 13 вивісок, а майбутні підприємці повинні погоджувати дизайн реклами з департаментом архітектури. За кодом міста Запоріжжя вивіски повинні бути менше 3 квадратних метрів без металоконструкцій, а сама назва підприємства без фону, аби не затуляти фасад історичної пам'ятки. Коли ми займалися з розробниками кодом міста, конкретно цю будівлю враховували її перетворення, ну не перетворення, а приведення того вигляду, який би відповідав там нашим з вами очікуванням, вже з цією прибудовою. Ну яка вже сформована, ми ж не будемо прибудову зносити так. За словами фахівців, цей демонтаж тільки початок. Далі роботи продовжать. У пріоритеті проспект Соборний. Яна Потоцька, Дмитро Драгунов, телеканал Зет. Вранці на греблі Дніпро-ГЕС сталася ДТП. Водій легковика виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з двома автівками. Його та водія ще одного авто забрали до лікарні. А далі до інших надзвичайних новин в місті та регіоні. У Дніпровському районі згорів легковик. Пожежу загасили майже за 10 хвилин. Її причини встановлюються. На трасі Харків-Сімферополь перекинулася вантажівка з напівпричепом для перевезення скрапленого газу. Водія госпіталізували, із цистерни витікла частина рідини. За допомогою автокрану автівку та напівпричеп підняли, паливно-мастильні матеріали змили. У Хортицькому районі патрульні затримали чоловіків, які вибігли з під'їзду та почали тікати. Ще двох виявили у під'їзді. З'ясувалося, що чоловіки залізли до чужої квартири, їм загрожує кримінальна відповідальність. У Бердянську власному будинку на пожежі загинув 55-річний чоловік. Вогонь загасили за 15 хвилин, її причини встановлюються. Про дію програми з безкоштовного ендопротезування та демонтаж незаконних рекламних вивісок. Про це ми говорили в першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. Найбільший мурал в Україні з'явиться у Запоріжжі на промайданчику. Який сенс вкладають у зображення автори – далі у випуску. Цивілізована і децентралізована. У Запоріжжі презентували фільм про Австрію. Мистецтво посеред каміння. У Мокрянському кам'яному кар'єрі номер 3 завершується створення унікального муралу. Він має всі шанси потрапити до Національного реєстру України як найбільше зображення, створене на промайданчику. Вже кілька тижнів поспіль над малюнком працюють запорізькі та київські художники. Унікальну картину бачили наша Катерина Ганджан. Хмарочоси із сонячними панелями, швидкісний повітряний транспорт та підприємства майбутнього. Цей урбаністичний пейзаж з'явився на складі Мокрянського кам'яного кар'єру номер 3. Над його створенням вже кілька тижнів поспіль, не покладаючи рук, працює команда українських художників-муралістів. Тут представлен грузовий дрон, який перевозить продукцію в спеціальних вагонах. Вот. Также представлен небоскреб, из которого льется водопад. Также есть небоскребы, которые представляют собой солнечные панели, ну, солнечные батареи, которые аккумулируют энергию на весь город. Ініціатива прикрасити проммайданчик виникла на самому підприємстві. Робота над концепцією малюнка йшла майже 4 місяці. А далі маленький ескіз на папері перевели в електронний формат. І робота закипіла. Зараз створення муралу вже за крок до завершення. Ми розмічаємо, наносимо контури по електронному варіанті вже. І після того, як ми зробили лише контури на білу поверхню, яку ми вже безпосередньо підготували, прогрунтували, викреслили в білий колір, тоді наносимо контури, щоб добре бачити, де ми будемо які об'єкти малювати. Сіра, яка присуща промзонам, от вона зараз розтворилась. Це яркий арт-об'єкт, видно, значить, його з різних сторон, з дороги, з усіх сторон підприємства. И люди, которые идут на работу, заряжаются дополнительной энергией, мотивацией.
Самі ж художники розповідають, перебувати у таких умовах незвично, проте досить цікаво. Адже попри творчий процес не зупиняється і робота на самому підприємстві. Додають, це заняття не для тих, хто боїться висоти. Адже більшість часу доводиться працювати на підйомнику. Складнощі в роботі додає погода. Погодні умови – це перші складності. Далі технічні умови, що поверхня нестандартна, тобто і напівкругла, і бачите, і квадратна. Тобто кожен раз різний підхід потрібно. І наносимо це фарбопультами. Це нам допомагає економити на балончиках, так як фарбопульт ще він можна працювати при невеликому вітрі, так як при аерозольні балончики роздуваються дуже, і ними трудніше працювати. Аби розфарбувати робочі будні промисловців у яскраві кольори, митці вже витратили майже 200 кілограмів фарби. Організатори кажуть, так хочуть привернути увагу людей до проблеми виїзду українських спеціалістів за кордон і необхідності створення комфортних робочих місць на місцевих підприємствах. Сподіваються, акція стане гарним прикладом і для інших промислових майданчиків України. Ми б хотіли, щоб багато підприємства приєднались до такої ініціативи і стали розкрашувати свої сірі цеха і постройки, такі яркі, красочні картини. І ми готові, в принципі, в цьому їм допомогти. Наше майбутнє дійсно в наших руках, а наше майбутнє зараз виїжджає за кордон. Для художника це, так сказати, також є свого часу мотивацією, щоб творити своє майбутнє. Наразі загальна площа малюнку складає майже 900 квадратних метрів. Мурал вже назвали одним із найбільших в Україні. А от художники кажуть, що зупинятися на досягнутому не збираються. Вже наступного року планують розмалювати і інші приміщення на підприємстві. Катерина Ганжа, Ілля Гірник, телеканал Z. Гумор, спорт та інтелект. Студенти шістьох запорізьких вишів продовжують битву університетів. Конкурс проводиться вже третій рік поспіль. Усе задля того, аби згуртувати активну молодь міста, показати їхню майстерність і таланти. Організатори кажуть, наразі всі заклади йдуть пліч-опліч за підсумками балів. Втім, попереду студентів ще два етапи. Хто переміг у творчо-інтелектуальних змаганнях, стане відомо вже у грудні цього року. У нас попереду чекає ще битва шоу-програм в Запорізькому національному університеті, в Національному університеті «Запорізька політехніка». Нас чекає конкурс короткометражних фільмів. Головна перемога – кожен переможець етапу отримає коштовні подарунки від Запорізької міської влади. Два тижні за година. У Запоріжжі презентували повний метр стрічки про Австрію та її розвиток щодо децентралізації. Зйомки прийшли ще у травні і тривали майже два тижні, а от готували матеріал до виходу більше, ніж півроку. До проєкту долучилися фахівці Запорізького телеканалу ТВ5 та Агенції регіональних ініціатив. Його створили, оскільки 2019 рік став роком культурної співпраці між Австрією та Україною. На прем'єру фільму «Австрія цивілізована і децентралізована» завітав і надзвичайний повноважний посол Австрії Гернот Фандлер. Головний меседж стрічки на прикладі Австрії – розповісти українцям, як можна керувати бюджетом на місцях, розвиватися і самостійно створювати корисні проекти. Этот фильм стоит посмотреть потому, что мы вот изнутри попытались рассказать, для чего это нужно. Показать что-то самое лучшее, самое интересное, что можно почерпнуть там, чтобы здесь стало лучше жить. Потому что мы все хотим быть европейцами, но не все готовы ими быть. А вот этот фильм стоит посмотреть для того, чтобы понять, каково это быть европейцем. Одна з основних ідей цього проекту було те, що ми хотіли обидві сторони, Україну та Австрію, зробити ближче, розкрити потенціал між ними і продовжити цю роботу. Саме в рамках культурного обміну деякі моменти ми сьогодні побачимо у цьому фільмі. У галереї «Артель» презентувала другу персональну експозицію місцевої акторки та співачки Наталі Латун. Виставку назвала «Лети, моя душа». В ній представила власний інтуїтивний живопис, доповнивши презентацію музично-танцювальним перформансом. На відкритті виставки побував Артур Туркін. Thank you.
Диджериду – труба, на якій грають аборигени Австралії, шаманський бубен, флейта, перкусія і танок. Колір, звук та вібрації водночас. За допомогою музично-танцювальної імпровізації миткиня Наталія Латун презентує власний інтуїтивний живопис. Авторка та учасники перформансу впевнені, так експозиція стане більш зрозумілою глядачам. Некоторі картини дуже воздушні. Попытаемся передать более легкости. Некоторые очень интенсивные, по ощущениям, какое-то бурление такого потока. Мы стараемся сделать так, что показать, что картины звучат. Вот у Натальи, когда она рисует, каждая картина, она со своими эмоциями, со своим настроением и характером. И вот именно это мы пробовали передать в этой импровизации звука, голоса и танца. Вона грала Сільву в одноіменній виставі, Уляну в «Сватані на Гончарівці», потім відкрила у собі співачку, а згодом і художницю. На полотнах можна побачити різноманіття емоцій, якими переповнена Наталія Латун. Вона називає це інтуїтивним живописом, адже малює, випліскуючи власні відчуття. Це одна з перших робіт – «Птах Фенікс», який, за стародавніми віруваннями, воскресав з власного попілу. Наталія вірить, що її роботи здатні повернути до життя. Чи навіть змінити його. Це от такі картини, в яких є сила, в яких є состояние вітроперемен, не бояться його, в яких є життєвна, от як остріє намірення, да? В них заложено всіх остріє намірення, яке дозволяє чоловіку отримати те, що він хоче, і вспомнити прежде всього. Сама авторка впевнена, у собі вона відкрила ще не всі таланти. Зараз вона намагається передати власний досвід іншим, а ще захопилася фотомистецтвом і письменництвом. Тому в майбутньому Наталія Латун відкриється вже, мабуть, зовсім іншого боку. Артур Туркін, Ярослав Кущ, телеканал Z. Такими була підсумка дня. Як завжди, більше новин знаходите на нашому офіційному сайті, сторінці у Фейсбук і телеграм-каналі. Я ж з вами прощаю, зустрінемось на телеканалі Z. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти, тож сьогодні про таке. У жіночій волейбольній суперлізі пройшли матчі п'ятого туру. Запорізька «Орбіта» на виїзді зустрічалася з вінницьким «Білозгаром». Єдине, на що спромоглися господарки майданчика – вчинити гідний опір срібному призерові минулорічного чемпіонату. Але на більше вінничанок не вистачило. Запоріжанки менше помилялися у захисті, а їхнє ударне тріо – Вікторія Савченко, Ганна Харчинська, Поліна Пас – результативно діяло в атаці. У підсумку – дві сухих перемоги «Орбіти» з однаковим рахунком 3-0. Вже четвертий тур поспіль запоріжанки йдуть без поразок. Це вивело їх на п'яту сходинку в турнірній таблиці. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 11 гучно заявили про себе на всю Україну. Тріатлоністи та дзюдоїсти ЮСШ протягом 2019 року стабільно брали участь у всеукраїнських стартах. Як результат, маємо трьох майстрів спорту та одного КМС. Подробиці в сюжеті. Серпень цього року став зірковим часом для Анастасії Терентьєвої. Вихованка ЮСШ-11 посіла перше місце на національній першості з триатлону серед юніорок. Таким чином підопічна Сергія Дрозда втілила викликану мрію – виконала норматив майстра спорту України. Процес підготовки зайняв 3 роки. Це те час, яким я займаюся триатлоном. Все час йшла ця підготовка до цього старту, до розряду. В этом мне помогали мои тренера и, конечно же, моя школа. До триатлона я занималась плаванием, мне надоело плавать в бассейне, и я решила что-то поменять. Я до сих пор люблю плавать, просто было скучно, однообразие. И триатлон – это циклический вид спорта, там есть 3 разных. Это плавание, велосипед и бег. Ще один представник ЮСШ-11 – Ілля Змаженко. Він дзюдоїст, тренується під наставництвом Вахіда Тахмазова. У вересні на всеукраїнському турнірі пам'яті Бабаєва хлопець здобув золото. Тож, маємо ще одного майстра спорту. Довго йшов, тренувався усердно. Звісно, доволен був, щаслив, що виповнив. Тренер підтримував, огромну роль грав, і мотивував, і підказував, і наставляв. Ще один учень Вахіда Тахмазова Магомед Хакімов став третім на чемпіонаті України з дзюдо до 18 років. Виконав КМС.
Плідним рік видався і для підопічного Євгена Самсонова – Данила Гололобова. Хлопець став майстром спорту, посів 5-те місце на національній першості серед дорослих. Ми всебічно це сприяємо, збільшені видатки на змагання, і на тренування, і на командировки, закуповуємо і обладнання. Дякуємо спортсменам за сумлінну працю та бажаємо нових звершень у наступному сезоні. Микита Карпій, Микита Дейнега, телеканал «Зет». Відчути себе справжнім боксером у 5 років. Чому б ні? Креативний формат дитячого турніру «Kids in the Ring» або ж «Діти у ринзі» відбувся в Запоріжжі. Юні спортсмени були частиною шоу «Як на справжніх боях». Детальніше в сюжеті. Вихід на ринг у справжньому боксерському халаті під улюблену мотивувальну пісню. Юні «Ring Girl» виносять табличку з номером раунду. Головна ж несподіванка – вік учасників. Самому младшому учаснику сьогоднішнього турніру було 4,5 года. Весовая категория 15 кілограм. То есть ви видели, стали свидетелем того, що це було дуже незабуваємо і цікаво, як для родителей, так і для дітей. Ось він, наймолодший учасник турніру – Володимир Дичко. Вагова категорія – 15 кілограмів. А скільки ж він вже тренується? Много. Да? Немного. Юний боксер виходив на ринг під відому пісню «Це моє життя». Його суперник – Олександр Логвиненко, який усього на півроку старший за нього. На маленьких боксерів чекали 3 раунди по 1 хвилині. Останні приготування – захисний шолом та настанова тренера. Гонг. Ім'я бокс. Поїхали. Пішов, роботи, Вовчик, давай. Саша, роботи, сіна, як ти вмієш. Вот, хороші удари. Протягом 3 раундів обидва боксери обмінювалися ударами, але явного лідера не було. Судді винесли свій вердикт. Оголошується бойова нічия! Ще однією фішкою цього турніру було те, що кожен учасник отримував чемпіонський пояс. Перший у своїй кар'єрі. У ще одному цікавому поєдинку зійшлися Андрій Пилипенко із Запоріжжя у червоному куті рингу та Євген Журавель із Харкова у синьому. Наш боксер переміг харків'янина і здобув свій перший пояс та медаль. Хлопець з сором'язливістю розповідає, чому обрав саме бокс. Було немножко боязно. Воно круто. Мені було дуже цікаво познайомитися з тренерами. Мені дуже подобалося займатися боксом. Окрім обов'язкових нагород, судді мали визначити переможців у 3 додаткових номінаціях. Кубок у номінації «Воля до перемоги» дісталося Микиті Гетьману з міста Миколаїв. Киянин Леонід Шуляк повіз додому нагороду у номінації «Краща техніка». Його візаві харків'янин Микита Цирюльник в свою чергу отримав нагороду «Глядацька симпатія». И хотелось бы, чтобы никто не расстроился, это все-таки дети. Мы отметим победителей отдельным кубком, статуэтка боксера. А пояса это просто как сувенирные, они ну, им просто детям на память. Каждый свой город, свой клуб привезет этот пояс, и это будет очень здорово, интересно и памятно. Микита Карпій, телеканал «Зет». У суботу, 23 листопада, пройдуть матчі 19-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Запорізький «Металург» на своєму полі прийматиме «Балкани» з Одеської області. Телеканал «Зет» транслюватиме цю гру наживо. Початок матчу та прямої трансляції о 16-й годині. Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми зустрінемося вже завтра. Побачимось!